Доброго ранку, 8.30. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 14 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Концерт «Music of Love» підготували до Дня Святого Валентина у Хмельницькій обласній філармонії. Академічний оркестр приготував нову програму за участю артистів балету ансамблю «Козаки Поділля» та солістів філармонії. На сцені обласної філармонії репетиція нової програми. Анна Попова виконує еспаньолу, автор Вінченцо Ді К'яра. Буде відкривати концерт Джордж Гершвін «Рапсодія ін блю», солістка Мирослава Слесар. Така різноманітна програма відомих композиторів світової класики. Це і Йоганн Штраус, як я вже назвав, Джордж Гершвін, також Офенбах, буде звучати Джоакіно Россіні. У концерті солістки філармонії Ольга Абакумова з Анною Поповою дуетом виконуватимуть баркаролу Жана Офенбаха з опери «Лакме». Програму підбирали спеціально до Дня закоханих, каже Ольга Абакумова. Програма підбиралася так, до Дня закоханих. Чому саме так? Тому що всі твори, які в цій програмі, вони відносяться, скажімо так, до нашої любовної тематики, до теми почуттів, висвітлюється в кожному творі. Тому я думаю, що буде всім цікаво. Початок концерту о 18.30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Нічну екскурсію «Love in Art» до Дня закоханих підготував Хмельницький обласний художній музей. Про це повідомила наукова співробітниця Ольга Нікітіна. За її словами, у Валентинову ніч на відвідувачів чекає оповідь 14 історій кохання відомих українських художників і музична програма «Початок» о 19.00. Це історія кохання між художниками, це історія кохання взагалі еліти митців українських. Як вони зустрічали одне одного, як взаємно надихалися і які, власне, були продукти їхніх світлих почуттів. Отож, якщо хмельничани хочуть долучитися до сучасного українського мистецтва та пізнати, які амурні історії супроводжували становлення українських митців, вони прийдуть обов'язково до нашого музею 14 лютого. Сьогодні в Хмельницькому міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану мають намір одружитися 17 пар. Такі дані нам надали вчора начальник ДРАКСу Марина Зубова. За її словами, подача заявок на реєстрацію шлюбу продовжується і сьогодні для категорії громадян, які мають за законом України право одружитися протягом доби. Це учасники операції об'єднаних сил, пари, які мають спільних дітей і не тільки. Працівники Хмельницького міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану сьогодні працюватимуть до опівночі. І до 24-ї години молодята можуть одружитися. Марина Зубова каже, рекордна кількість пар у День Святого Валентина брала шлюб у 2008 році. Тоді День закоханих випав на вихідний, і в Хмельницькому одружилося 38 пар. До опівночі сьогодні працюватимуть відділи державної реєстрації актів цивільного стану в трьох містах області. Про це повідомляє начальник обласного управління юстиції Віктор Худняк. Каже, акція «Кохання поза часом» у місті Хмельницький проводиться вдруге. Вперше зареєструвати свій шлюб під час акції зможуть мешканці міст Кам'янець-Подільський та Волочиськ. Сьогодні в 11-й годині в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді стартують змагання з легкої атлетики в приміщеннях, повідомляє суддя змагань, заслужений тренер України Вадим Крушинський. За його словами, до участі запросили дітей 2007 року народження у програмі «Біг на короткі середні дистанції», «Стрибки в довжину», «Висоту» та «Потрійні». Наша знімальна група працюватиме на чемпіонаті області, і ми повідомимо подробиці в наших денних і вечірніх випусках новин. Сьогодні на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 у Хмельницькому продовжиться футбольний турнір «Кубок міського голови», повідомляє президент Хмельницького футбольного клубу «Поділля» Євген Бейдерман. Сьогодні в 11-й «Поділля Хмельницький» змагатиметься зі Случем Старокостянтинова. В 14-й зіграють Нива Теребовлі та Случ Красилова. Наступні ігри Кубку мера на цьому тижні відбудуться в вихідні. На суботу заплановані матчі Малинськ-Вінницька Нива та Агробізнес-Теребовлянська Нива. В неділю, 17 лютого, гратимуть «Поділля» з Малинськом та два Случі – Старокостянтинівський проти Красилівського. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 13.30.